Так, всім привіт. Знову коротеньке відео на тематику зварки. Поварили ми трошки нашим освітником. Поки що подобається. Не то, що там вже так на 200%, але на відсотків 100 у нас він влаштовує м'яко. Трошки так з основним покриттям. Та й то трошки перегріває. Ну, зменшуємо струм, він то не перегріває, але на старті трошки якби не хотілося б краще, але в принципі, ну, щоб такої різниці я не помітив би. А що в загальному м'якше, приємніше варить, це не, ну, таке. Відео не про те. Сьогодні ми недовго будемо. Саме перше, вже тільки почали зразу з першого дня. Ще й мало проварили. Резистор якесь місце таке саме робоче там в районі 100 ампер. І вже він видно зношений, там чи загрязнений, чи що. Цей резистор, що регулювати струм. І ворохнешно туди-сюди бігають неприємнику на менших струмах, так і дайте раз тому місце робочому. Взяли ми нашого тестера, ну, зараз я не можу однією рукою вам показати. Те саме показує, то місце там страшно, що він показує. Туди-сюди пропадає, ну, поганий резистор. У нас такого немає, взяли ми донор, бачите, є у нас той самий мосфетничок. Бачимо так само, це вхід наш. ТГР такий тут стоїть, вихід, бачимо конденсатори, ну трошки тільки два конденсатори, ті самі плати, тільки що тут термозахист з цієї сторони, ті самі три трансформатори, все те саме, але вони трошки менші, ні, менші, да, менші, менші, зараз ми замірюємо, ну хочемо взяти як донора, а потім десь ми купимо і сюди поставимо, і цей мосфетничок піде на продаж, до речі, він, ніхто його до нас тут нічого не зачіпав, все тут на місці, заводський, якісний. Повністю робочий апарат, він так стоїть з базіла, але бачимо дроселя менше тут намотані. Ми зараз візьму лінієчку і заміряємо, секундочку. Вибачайте, нас тут трошки пройти нелегко. Влад робить овальний тепло акумулятор, десь окреме відео, не знаю, яке буде раніше, напевно, про зварку ми раніше виложимо, а про мосфетника буде пізніше. Так, де там Влад? Міряє нас місце. Дивіться, міряємо довжину, така стандартна 220 вольт, 200 ампер. Наприклад, що тут заміряти? Заміряємо сам радіатор. Сам радіатор алюмінієвий, десь там, ну, пів сантиметра туди, десь 16 сантиметрів приблизно. 16 по довжині і по висоті від нижньої плати до верха плати 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. І зараз ми підемо, поміряємо, ну і дивимося, як дросель тут намотаний. Йдемо ми до нашого оцього монстра. Подивимося, зняли тільки верхню частинку, тут знімається. Міряємо там радіатор, видно, край доходить аж сюди, до вентилятора. Так, залишимо трошки віддалено 20-23 сантиметри. Це не такий мосфетничок. Там 16-23 по висоті. По висоті ми там вперли вниз плату, не знаєте, видно, не видно. По висоті так само 10 сантиметрів, висота однакова. Висота однакова, тільки він, ну і по ширині вони однакові. Ширину ми заміряємо ще. Ширину заміряємо. Приблизно там, що там, сантиметрів десь, ну не видно, десь 12, ні, 11, 11 сантиметрів по ширині. Плюс-мінус там, вибачайте, там незручно його там замірити, ми ж не будемо розбирати пів. Без 11, так, тут навіть 12, 13, значить я там щось або не доміряв, або цей ширший, може бути щось ширший, дивіться, ще раз, тут міряємо ширину плати, ширина плати у нас, так, 13 сантиметрів ширина плати, на рівно з цими, де бачимо, і з цими стойками, 13 сантиметрів, ширина плати, а тут ширина плати, так, зверху положимо ниточку, 11, 12, так, 12, на сантиметр вуща, на сантиметр вуща, а може то я так не можу доміряти, не вуща, трошки, ну, вибачайте, не можете ввісти лінієчкою. Тому все ж воно таке саме, так я думаю, воно по ширині плюс-мінус, але довше це. Довше. Ну, дросель тут теж не густий, просто там в чому справа. Справа в тому, що там жовта така ця ізоляція на феритовій, тут чорна. І не так видно. Так от перепаює резистори. Зараз не перепутати синій на середній був.
Паємо нового. Як нового? Беушного. Беушного. Все там достатньо. Припаємо, щоб нас не гуляло. А термосадочку треба було вдіти. Завод була термосадочка на цьому, на. На цьому не було. На трифазовому не було, так? Да? Ні. Це на однофазовому не було. То не було, нам треба зробити було термосадочку. Це трошки флюсу гуляє, не гарно. Один кілом, тут трошки, правда, ми заміряли. По маркуванню там непонятно, не написано, але поміряли трошки менше 1 кілома. А там є 1 кілом повних. Я навіть не знаю, чому справа. Тут. Може, у когось є такий якісний резистор на 1 кілом. Не знаю. Взагалі в нас є з ким проконсультуватися. Прокладочка тут червона, там була чорна. Напевно поставимо чорну, щоб вже була якась завода. Термосадочки треба все-таки було поставити. Отаке у нас відео. Все, будемо збирати, що кажуть, в зворотньому порядку. Думаю, що буде працювати. Знову вийшло у нас не коротко, вийшло як завжди. Воно треба зразу було нам добре перевірити, але начебто регулювалося непогано, і щось я не звернув уваги. Ми так швидко закрили. Дивіться, вже поміняли цього резистора, там лад перепаяв. Ми бачили, як вмикаємо наш апарат. 666, як має бути. І пробуємо плавно регулювати. О, бачимо, як цифри наші йдуть плавненько, плавненько, плавненько. Все файненько. Все файненько. Саме більше воно у нас починало від 90. Бачимо, о. Ні, трошки є тут якийсь провал. 98, 99, 100. То було ж так раз скочить. 102, 103, 105, 107. Бачимо, скаче. Все одно ж якісь такі скачки є. Є скачки, не чіткий резистор. Так що ми купимо, напевно, два резистори зараз туди і туди. О, великий струм у нас не цікавий. Нам цікавий так до 160 ампер. Скидаємо на низ. В принципі, непогано. Непогано. Деколи сам хоче трошки додати якийсь ампер, воно скочило. Дивіться, наприклад, 95, мені треба 110 зараз. Якраз. 110. Ну, там трошки 90 ампер. Раз трошки зменше. 105. Треба, наприклад, 95. Раз на 95. Раз стало. Зупинилося. То крунеш, а воно біжить. Зараз на 110, наприклад, нам треба, так? Да? Раз 110. Ні, нормально. Нормально працює. 100. О, бачимо, 100, коли проскакує. 2 ампери зразу. Ну, не ідеально. Не ідеально, хоч ампер на 2 скочить. Не критично, поки що будемо працювати. Поки що будемо працювати, а там, як то кажуть, життя покаже. Все, дякую, хто додивився. Всім до зустрічі.